У вчорашній аварії було травмовано 11 осіб, які звертались по медичну допомогу. П'ятеро з них – госпіталізовані, каже головний лікар Дунаєвецької центральної районної лікарні Володимир Крупко. Та додає, четверо зараз лікуються у районній лікарні. На даний час в лікарні знаходяться четверо пацієнтів, які постраждали в результаті ДТП. Одна хвора вчора була відтранспортована, відправлена в неї в відділення хірургії обласної лікарні. І остальні хворі пацієнти, які знаходяться в нас, з середньої важкості, задовільні. Стан травмованої, яку перевезли в нейрохірургічне відділення Хмельницької обласної лікарні, стабільно важкий. Про це каже лікар-нейрохірург медичної установи Анатолій Лозінський. На дану хвилину стан хворої залишається важкий, стабільний, відносно свідомості, контактна, проте загальмована. По нинішніх даних обстеження, оперативних нейрохірургічних втручань, на ці дані, що ми маємо, ніяких, вона в даний час не потребує. Серед травмованих у вчорашній аварії – водій рейсового автобуса Володимир Сліпчук. За його словами, легковик здійснював обгін і просто врізався в автобус, в якому їхало 20 пасажирів. Це якась містична, знаєте, така зона там. Він не бачив мене до якоїсь пори, знаєте, вже побачив, вже було пізно. І зупиниться. Я не знав, що людина, знаєте, не бачить. Да, всі пасажири, що були зі мною, вони вижили, бо автобус пасажирський. Це не переобладнаний, це заводський пасажирський. Там травмована жінка і чоловік, ще я лишився тут. Вже ніби всі пішли по домах. Володимир Сліпчук каже, що має усі документи на автомобіль, яким уже понад 20 років сам перевозить людей. Але до страхової компанії, у якій був застрахований автобус та пасажири, ще не звертався. Я ще цим не цікавився. Страхові виплати травмованим в аварії передбачені законодавством, каже адвокат Антон Заболотний. За його словами, аби їх отримати, треба мати підтверджуючі документи – проїзні квитки та медичні довідки. Для того, щоб отримати страхову виплату, потрібно… По-перше, законом встановлений обов'язок водія у трьохденний термін повідомити страхову компанію про настання страхового випадку, в даному випадку дорожньо-транспортної пригоди. І вже внаслідок цього потерпілі особи мають право на отримання страхового випадку на підставі своєї заяви. Для того, щоб отримати страхову виплату, по-перше, необхідно сказати, що граничний розмір страхової виплати, якщо це шкода заподіяна життю здоров'ю, то вона становить на даний час, започинаючи з 19 вересня 2019 року, суму не більше, ніж 260 тисяч гривень на одного потерпілого. Неля Шпулак, Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.